все. Вирішилась доля літнього театру у міському саду. Виконком міськради прийняв проєкт благоустрою цієї території. Це трохи відредагований проєкт концертного майданчика Дмитра Шпинарьова. Окрім сцени, тут буде дитячий майданчик та фудкорти. Що передбачає проєкт? Встановити ті дома, необхідно встановити ті здання, які були розрушені і пожарами, і волонтерами, поміняти тротуарну плітку, яка вже 25 років, вона розбита, побита, і поставити туди нормальну тротуарну плітку. Ті місця, які там і були зелені, оставити зелені, зробити їх ухоженими, для того, щоб там могли люди гуляти, віддихати, проводити время, и, собственно, все. Як завжди, проектом задоволені були не всі. Під міськрадою протестувало декілька десятків одеситів. На виконкомі їм дали слово. Активісти побоюються, замість концертного майданчика тут може з'явитись торговий центр. Нещодавно суд апеляційний все ж таки визнав право будувати там торгово-розважальний центр спільному підприємству «Солінг». Де гарантія, що не буде там ТРЦ? Немає цієї гарантії, тому що навіть якщо сьогодні приймуть під виглядом благоустрою пункт того, що хочуть бачити на цій території у міській раді. Ми говоримо про концертний майданчик. Так, так, так. Все одно це не убезпечить чисто юридично цю територію. Від забудови. Я вважаю сьогодні перемогою громадськості, міської ради з приводу того, що цим проектом ми констатуємо те, що забудови на цій території багатоповерхового торгового центру чи якогось там будинку не буде, не може бути. Тому що є погодження проекту благоустрою території літнього театру у тому вигляді, який сьогодні всі побачили, що передбачає безумовно, проведення різних заходів, у тому числі міських заходів, і є певний простір території, яка у вільний від заходів час буде вільною для пересування. Підписуйтесь на редакцію у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Та пишіть у коментах, а як вам проект концертного майданчику? В Одесі на Олександрівському проспекті встановили пам'ятники Дональду Трампу та Кім Чен Іну. Не вірите? Дивіться. Є одне маленьке але. Пам'ятники мобільні, тобто переносні, їх можна перевозити з місця на місце. Ідея прийшла одеським митцям, які таким чином вирішили привернути увагу до переговорів, які ведуть між собою лідери обох країн і таким чином впливають на ситуацію у світі. Клас. Решил сделать шутливый анонс, типа вот что я установил памятник Трампу. И пошла реакция, как бы, очень интересно. Ну так, я вижу, что людям это интересно. И решил сделать, как бы, вот. И вот Константин Дорошенко тоже, и вот я подключил Полину Вербицкую, скульптора. И вот мы сделали, как бы, этот проект. Так. Мобильные памятники миру мир, это как бы, что каждый человек может, как бы, в любой момент поставить, как вот Уорхол сказал, 15 минут славы, что он может, как бы, поставить любой памятник в любой точке, как бы, города. И потом его просто прокатить и поставить в другом месте, либо понести домой. Мы работали над формой, мы обсуждали там вот их визуальный образ, чтобы он читался конкретно хорошо. Кто-то позировал вам? Ну, конечно, я договорилась там с Дональдом. С, да, мы там немножко, ну да, они там иногда по скайпу, там долго не смогли провести время в моей мастерской, но так чуть-чуть успели.
Оця новина дійде до, наприклад, Дональда Трампа або Кім Чен Іна. Як ви гадаєте, яка буде в них реакція? Я думаю, що у обох буде реакція приязна, тому що людям важливо і цікаво, коли якась їхня діяльність отримує таку безпосередню оцінку. І тим цікавіше, що це не щось є офіціозне, помпезне, заплановане, проплачене, а це жива реакція митця. Типа прокатит. Как-то прокатит. Ну ось поїхали пам'ятники до музею сучасного мистецтва, де ви зможете на них подивитись протягом декількох місяців. Приходьте, буде цікаво. В Малиновському районному суді продовжують розглядати справу Краяну. На засіданні заслухали нардепа Сергія Лещенка, який проходить свідком по справі. Причиною стали його минулорічні пости в Фейсбук, де він в контексті купівлі будівлі заводу згадує секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчиного та екс-нардепа Олександра Дубового. Щоправда, на самому допиті Лещенка ані доказів, ані джерел інформації не назвав. Ви розумієте, що це свідок – це людина, яка допитана в якості свідка. От я допитувався по справі заводу «Краян» в антикорупційному бюро десь рік тому. І після того, як справу передали до суду, вони вирішили мене викликати до суду. Але протокол допиту в НАБУ був набагато ширший і більший, ніж ті запитання, які ставили під час судового засідання. Скажіть, будь ласка, джерело інформації все ж таки ви можете назвати? Чи це, ось, як ви кажете, соцмережі, чи це народні депутати? Ну, ось... Соцмережі? Журналісти, так. Соцмережі – це мої публікації в соцмережах. Так, ну а підробиці ось розслідування по Краяну. Відносно згаданих прізвищ, то це слова, які були сказані в стінах пленарного засідання Верховної Ради одним з депутатів мені. Привезли сюди чоловіка, свідетеля із Києва, який, в принципі, не сказав нічого. Как можно это слушать вообще или заявлять такого свидетеля, который пришел и говорит, я слышал, я читал средства массовой информации, интернет, и пришел сегодня сказать. Что сказать? Что, оказывается, к Труханову деньги не поступили, а поступили куда-то в другое. Это уже разбирайтесь, что здесь Труханов тогда сидит, если у вас есть такие данные. Ну, вы понимаете, ну, это в цирк превращается. И уже давно превратилось в цирк. Свидетели, которые мы здесь слышали, также общественные деятели, берущие информацию из интернета, из каких-то там, не знаю. Ну, правильно абсолютно пошутили адвокаты, которые сказали, ну, давайте будем вызывать сюда экстрасенсов. Отже, загалом по справі Краяну вже допитано 80 свідків, попереду ще 20. Слідуюче засідання – 29 березня. Це була редакція. Дивіться нас на телеграм-каналі, Фейсбуці та Ютуб. Побачимось! В березні усі кандидати максимально активізували свою агіт-компанію, але порушень, як не дивно, стало менше. Та й загалом в цьому місяці Одеську область відвідало менше кандидатів, аніж у лютому. Про це свідчать дані спільного дослідження Комітету виборців України та громадської мережі «Опора». Також ми не могли не скористатися шансом і запитали думку експерта щодо того, як пройдуть дні тиші загалом, та щодо бенефісу Володимира Зеленського на 1+1, зокрема. Порушень, навпаки, стало набагато менше. Наші спостерігачі фіксували лише одиничні випадки незначних порушень, які пов'язані з поширенням так званого чорного піару проти кандидатів, розміщенням реклами без відповідних маркувань в друкованих ЗМІ. Окрім таких прямих порушень, були також зловживання адміністративними ресурсами. Наприклад, посадові особи, які приймають участь в заходах, де здійснюють пряму або приховану агітацію, тобто не називаючи прізвищ кандидатів. Наприклад, розміщення зовнішньої реклами з об'єктами, які фінансуються з державного бюджету. З 4-ї години дня, якщо не помиляюсь, до 10-ї чи навіть пізніше йдуть різноманітні передачі з Зеленським. Як, на вашу думку, це є порушенням дня тиші? Юридично, мабуть, ні. Фактично так, але я побоюсь, що це буде не єдиний кандидат, який порушуватиме день тиші. Мені б дуже хотілося, щоб певні бігборди, які от нещодавно були розміщені окремими кандидатами, які не містять на собі призви,
прізвищ кандидатів і якихось закликів голосувати, але оформлені в стилістиці і несуть собі текст, який асоціюється однозначно з конкретним кандидатом. Тим часом в мережі хайпують фотки кабінок для голосування з перегородками з прозорої тканини з виборчої дільниці в Юракадемії. За даними опори, хоч фотки попали в мережу тільки зараз, їм вже понад тиждень, а працівники дільниці обіцяли виправити ситуацію. Що стосується спостерігачів, то від Комітету виборців України в Одеській області їх буде близько 70. Будуть не тільки слідкувати за прозорістю процесу, а й вести паралельний підрахунок голосів. Першого березня за президентськими виборами стежитимуть величезна кількість спостерігачів. Лише від українських громадських організацій офіційно зареєструвалося 85 644 особи. Найбільше заявок подав Український центр демократичного суспільства – майже 28,5 тисяч своїх представників. В медіа вже пишуть, половина українських спостерігачів буде від Петра Порошенка. Окрім українців, за виборами стежитимуть і закордонні представники. Цього разу їх зареєструвалося 2344 особи, з них 187 з 18 країн світу та 2157 від різноманітних міжнародних організацій. Росію на українські вибори не допустили. Окрім спостерігачів, за виборами стежитимуть і журналісти з 63 закордонних видань. Вони мають прибути з 23 країн світу, зокрема з США, Канади, Німеччини, Франції, Італії, Великобританії, Австралії, Норвегії та навіть Японії. Якщо у спостерігачів виникнуть сумніви щодо прозорості процесу, іноземна країна може не визнати вибори в Україні. Це погрожує невизнанням чергового президента, санкціями та ізоляцією країни. Редакція.